Вікторія Білоус працює косметологом вже 13 років, але безкоштовний перманентний макіяж онкохворим вирішила робити цього року. Розповідає, звичайна ціна процедури – 1500 гривень. Перманентний макіяж і, взагалі татуаж, так? Це йде різновидність. І перманент, чому він набагато на краще? Тому що це робота в верхніх шарах шкіри, де немає в тебе ні цукровиці, немає ні крові. Взагалі це все нешкідливе і безпечна процедура. Додає також, наскільки болючою є процедура. Є дівчатка, які сплять, є, яким я наношу анестезію, є, які взагалі роблять без анестезії. Тут від людини залежить, від больового пороку людини. Вікторія Білоус розповідає, перманентний макіяж тримається на обличчі близько 2 років, залежно від типу шкіри. Показує також інструменти. Це все йде одноразове, повністю при кожній людині. Це наноситься отакі тут картриджі, да? Вони відкриваються при людині. В таких дорогих картриджах стоїть мембрана, що ні кров, ні цукровиці, нічого не попадає в апарат. Додає, чому вирішила робити макіяж безкоштовно саме онкохворим. У мене були конкурси подарункові такі, я вирішила робити якісь гіви різні. Якщо робити добро, то любити людям, які цього потребують, так? Які не спроможні це зробити, які справді будуть відчувати себе щасливими, а не просто людина, яка сидить і рішила, на шару піду зроблю. Вікторія Білоус каже, до неї приходили клієнтки з ремісією після хіміотерапії. В онкохворих в них випадає волосся, так? Вони втрачають певність собі. Я не можу їм там налагодити там душевні проблеми, але зробити їх вродливими, щасливішими, гарнішими, я це можу зробити. Експерт-онкогінеколог Тетяна П'ятницька каже, процедури, пов'язані з покращенням зовнішності, допомагають жінкам знаходити сили для боротьби з онкозахворюваннями. Якщо немає пошкодження шкіри, а це все майстри бачать, якщо немає ніякого на шкірі висипу, якщо немає на шкірі якогось онкологічного захворювання, а це все наслідок тільки хіміотерапії, випадіння волосся, тому їм можна робити цей перманентний макіяж. Коли вони краще виглядають, вони краще борються за своє життя. Косметолог Вікторія Білоус сподівається своєю діяльністю привернути увагу до реабілітації онкохворих хмельничанок. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.